акваторія річки Інгул. За легендою, судно, яке здійснює пасажирські перевезення, перекинулося через несприятливі погодні умови. Очевидці викликали службу порятунку. У воді 9 пасажирів. До берега 100 метрів. Оперативно-координаційний центр направляє на місце події чергову зміну фельдшерів та водолазів. Одночасно з водолазної станції прибувають човни «Южанка» та «Прогрес-4М». У полі зору рятувальників 8 людей. Їм кидають рятувальне коло та мотузку. Ще одна людина лишається у воді. Підійти до неї човном неможливо. До нього направляють гідроскутер «Спарк». Рятувальники разом з фельдшером допомагають людям вийти з човна. Травмованого виносять на ношах. Їм надають першу медичну допомогу. Допомога була надана від серцево-легеневої реанімації до просто фіксації показників життєвої діяльності, кому нічого, кому серцево-легеневу реанімацію. Ну, загалом справилися з завданням. Станіслав Більчук виконує роль умовного потопельника. Розповів, що слід робити, якщо опинився у воді далеко від берегу. Ми були розкидані на відстані 10 метрів один від одного. Треба було знаходитись у воді та чекати на допомогу. Не панікувати, тому що витрачається багато сил, якщо людина панікує. Треба зібратися. Якось, якщо нікого нема поряд, то якось постаратися добратися до берега, якщо це можливо. Якщо ні, то розслабитись, знаходитись на воді, там перевернутися на спину та чекати на допомогу. Від керівника рятувальних робіт надійшла інформація, що ще один пасажир зник під водою. Його пошуки проводять водолази. Водолазним розрахунком були проведені роботи. Тіло 9-го безвісти пропавшого вилучено та доставлено на берег та передано Національній поліції. Загалом до занять було задіяно 5 плавзасобів та 20 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.